Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні сплетемо з бусин ось таку чарівну новорічну кульку. Всіх запрошую на майстер-клас. Для того, щоб було більш зрозуміло, що я буду плести, я буду використовувати бусини 3 кольорів. Для кожного ряду свій колір бусин. Використовую волосінь 0,2 мм. Для першого ряду відрізаємо шматок 80 см. Для першого ряду буду використовувати рожеві бусини, всього їх потрібно 50 штук. Нанизуємо на волосінь 6 бусин. Далі через останню бусину ми проходимо навхрест волосінню і затягуємо таку петельку. Стараємось рівняти краї волосіні. Далі на один шматок волосіння набираємо 2 бусини, на інший 3. Там, де ми набрали 3, відділяємо одну і проходимо крізь неї іншим шматком волосіння навхрест, щоб у нас утворилася друга петелька. Третій елемент набираємо по 2 бусини і крізь 5-ту набрану бусину ми проходимо навхрест, утворюємо третю петельку. Четвертий елемент першого ряду так само набрали по 2 бусини, крізь 5-ту пройшли навхрест. Для 10-го елементу набираємо по 2 бусини і нам необхідно пройти крізь перший елемент нашої волосінню навхрест, як показую на відео. Перший ряд готовий. Тепер необхідно волосінь продіти крізь бусини, для того, щоб кінці волосіння зустрілися і можна було їх зв'язати. Для другого ряду буду використовувати прозорі бусини. Всього їх потрібно 50 штук, 25 на один ряд і 25 на інший ряд. Шматок волосіні 70 см. Для першого елементу другого ряду проходимо крізь 2 бусини попереднього ряду. Набираємо 4 бусини і крізь останню набрану навхрест ми проходимо іншим шматком волосіні. Лівим шматком волосіні ми знову проходимо крізь бусини попереднього ряду. Набираємо 2 бусини і проходимо крізь останню набрану. Третій елемент знову проходимо крізь 2 бусини попереднього ряду. Набираємо 3 бусини і проходимо крізь останню набрану.
Четвертий елемент проходимо крізь 2 бусини попереднього ряду. Набираємо 2 бусини, проходимо крізь останню. Проходимо крізь 2 бусини попереднього ряду. Набираємо 3 бусини і проходимо крізь останню набрану. Проходимо крізь 2 бусини попереднього ряду. Набираємо 2 бусини і проходимо крізь останню набрану. Проходимо крізь 2 бусини попереднього ряду. Набираємо 3 бусини і проходимо крізь останню набрану. Проходимо крізь 2 бусини попереднього ряду. Набираємо 2 бусини і проходимо крізь останню набрану. Проходимо крізь 2 бусини попереднього ряду. Набираємо 3 бусини і проходимо крізь останню набрану. Проходимо крізь 2 бусини попереднього ряду і крізь 1 бусину нашого другого ряду, як показую на відео. Набираємо 1 бусину і проходимо крізь неї навхрест, тим самим і закінчуємо другий ряд. Виводимо шматки волосіні разом і зв'язуємо кінці, після чого зрізаємо залишок волосіні. Для третього ряду буду використовувати фіолетові бусини. Всього їх потрібно 20, 10 для одного ряду і 10 для іншого. Волосінь довжиною 60 см. Проходимо волосінню крізь 3 бусини попереднього ряду. Набираємо 3 бусини і проходимо крізь останню набрану. Проходимо крізь 3 бусини попереднього ряду.
Набираємо 2 бусини і проходимо крізь останню набрану. Проходимо крізь 3 бусини попереднього ряду. Набираємо 2 бусини і проходимо крізь останню набрану. Проходимо крізь 3 бусини попереднього ряду. Набираємо 2 бусини і проходимо крізь останню набрану. Для останнього 5-го елементу 3-го ряду проходимо крізь 3 бусини попереднього ряду і крізь 1 бусину нашого 3-го ряду, як показую на відео. Набираємо 1 бусину і проходимо крізь неї. 3-й ряд готовий. Тепер потрібно волосінню пройти крізь крайні бусинки 3-го ряду, як показую на відео. Затягуємо волосінь і зв'язуємо кінці між собою. Залишок обрізаємо. Аналогічно доплітаємо 2-й та 3-й ряд з іншого боку кульки, там де ми використовували прозорі бусини та фіолетові бусини. І ось наш результат. Я сподіваюся, що у вас все вийшло. Якщо маєте якісь запитання, залишайте під цим відео. Виконання цих кульок абсолютно однакове, але наскільки вони відрізняються в залежності від структури використаних бусин. Всім дякую за перегляд, не забудьте підписатись та поставити лайк. Всім до нових зустрічей!